Кожні три місяці християнська церква «Христос є відповідь» возить людей до Карпат. Постраждалі від бойових дій на сході України, вимушені переселенці, пенсіонери та бюджетники Рівненщини мають змогу протягом 5 днів насолодитися мальовничими Карпатами всього за половину вартості. Решту витрат на харчування, проїзд та проживання бере на себе громада. Для сиріт та напівсиріт Донеччини і Луганщини відпочинок є безкоштовним. Трембита мне очень понравилась, потому что, ну, кажется, так легко на ней играть, но не так легко, там надо как-то специально дуть. И мне очень понравилось, как мы ходили на верховину, видела эти музыкальные инструменты, это такое, сколько вражения получила, ну, впечатлений очень много, такая красота, и вообще, мне здесь очень нравится, и кормление хорошее, и атмосфера такая дружественная, очень хорошо, я бы еще поехала. Я живу у тому краї, у тій стороні, де калина розцвітає рясно навесні. Чути пісню солов'їну виграє ріка, і блакитне чисте небо свідчить про Творця. Ігри та розваги, змістовні екскурсії, чудове харчування, насичена вечірня програма спонукають людей знову планувати поїздку разом із командою євангельської громади «Христос є відповідь». О, я тут, і діти мої тут, і додому ніхто не хоче повертатися. Во, клас, супер. І з нами були присутні люди з Луганщини, з Донеччини, з Києва, із Рівненщини. Було чимало дітей та підлітків, і ми раді, що могли взяти близько 10 сиріт та напівсиріт і знайшли можливість, щоб заплатити за їхній відпочинок. Ми почули багато слів вдячності від різних людей, і дітей, і дорослих, і це нас надихає робити добро ще і ще. І я дякую Богові, що є в мене і можливість, і команда, з якою разом можна робити такі благодійні справи. Всім привіт! Христос воскрес! Воістину воскрес! Розпочинаючи з березня минулого року, команда Тараса Сеня провела 7 турів відпочинку у Карпатах. Більше 300 людей змогли чи не вперше побачити цей мальовничий регіон та гарно відпочити. Олена Ліпейкіна, Діана Сень, Віктор Христюк, Артем Музичук. У ритмі подій.